На календарі 21 травня, четвер. Сонце зійшло о 5 годині 10 хвилин, захід о 20 годині 27 хвилин. Тривалість дня – 15 годин 16 хвилин. Місяць у водолії та рибах. Йде 22-га місячна доба. Сьогодні імени відзначають Іван, Арсеній. Вітаємо їх з Днем Янгола. Добрі господині випікали цього дня пиріжки з печінкою, картоплею, капустою, квасолею, сушеними грушами, калиною і щедро пригощали ними жебраків, богомольців і взагалі подорожніх. За народними прикметами, коли з'являються кілька веселок на небі, то це натривалий теплий дощ. Якщо ранкове сонце здається надто великим, теж слід чекати дощу. А зараз якою буде погода 21 травня? За даними синоптиків, у Миколаєві та області хмар на небі спостерігатися не буде. День обіцяє бути ясним, без опадів. Вітер східний – 2,5 метрів за секунду. Атмосферний тиск – 762 міліметри ртутного стовпчика. Вологість повітря – 48%. В Миколаєві нічні температурні показники будуть від 14 до 19 градусів вище нуля, а в день температура підвищиться до 18-24 градусів тепла. На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Снігурівці вночі прогнозується від 14 до 20 градусів вище нуля, а в день температурний стовпчик зупиниться на позначках 18-24 градуси тепла. Максимальна температура цього дня 31,5 градусів тепла була зафіксована у 1996 році, а мінімальна – 5 градусів морозу у 1952 році. Це був прогноз погоди. А далі – наш астрологічний гороскоп. Що віщують нам зірки 21 травня? Овни. Мінливий день. Сьогодні радісні події будуть чергуватися з неприємностями, а успіх – сусідити з невдачею. Марно форсувати події або намагатися впоратися з негативними тенденціями дня. Обставини не залежать від вашої волі та бажання. Тельці. Фінансове становище істотно не зміниться, вірогідні несподівані надходження, але легкі гроші будуть йти так само легко, як і прийшли. День обіцяє успіх чоловікам-тельцям, які займаються бізнесом. Жінки-тельці можуть розраховувати на успіх в любовних справах. Де б вони не з'явилися, їм будуть раді. Близнюки. Сьогодні очікується прилив нових сил та свіжих думок, реалізація яких принесе задоволення, пощастить і в любові. У всіх починаннях краще дотримуватися золотої середини. Ймовірно, саме сьогодні вам пощастить вирішити проблеми особистого життя. Раки. Не слід забувати, що занадто добре – це не завжди до добра, а тому дотримуйтесь у всьому міри. У житті слід порівнювати бажане з дійсним, не беріться за те, чого не зможете зробити. Уникайте перевтоми, яка може вкрай несприятливо позначитися на здоров'ї. Леви. Сьогодні марно форсувати події або намагатися впоратися з негативними тенденціями дня. Обставини налаштовані проти вас. Вірогідні проблеми з родичами або з близькими друзями. Жінки-леви повинні звернути увагу на своє здоров'я. Чоловікам-левам не слід йти на поступки перед совістю. Можете втратити багатьох вірних друзів. Діви. Двоїстий день. Сьогодні радощі й негаразди будуть змінювати один одного. Не йдіть на компроміс із совістю, можете втратити багато вірних друзів. У складні життєві ситуації краще сконцентруватися на головному і не помічати дрібних неприємностей. Остерігайтеся романтичних пригод, вони можуть привести до небажаних наслідків. Терези. Можливо, з'явиться бажання з ким-небудь поділитися враженнями і обговорити з ним свої проблеми, запланувати відпочинок. Не піддавайтеся впливу чужих думок, ви стоїте на правильному шляху. Скорпіони. День сприятливий для професійного зростання. Рішуче беріться за нову справу, і ви зможете успішно довести її до кінця. Можливе погіршення матеріального становища, тому будьте стриманіші у витратах. Стрільці. Сьогодні у всіх починаннях краще дотримуватися золотої середини. Будь-яка крайність матиме негативні наслідки. Ймовірне погіршення самопочуття, безпричинна туга. День несприятливий для лікування. Ліки, прийняті в повний місяць, діють сильніше і сильніше виявляють побічні ефекти.
Козероги. Сьогодні успіхи і невдачі будуть змінювати один одного. Ймовірні ускладнення у відносинах з друзями, розчарування в особистому житті. Однак не слід надмірно концентруватися на особистих проблемах. Скоро все владнається. Водолії. Критичний день, який перевірить на міцність багатьох водоліїв. Успіх сьогодні гарантований тільки тим, хто самостійно осмислив і тільки потім реалізував план дій. Можливо, з'явиться бажання з ким-небудь поділитися враженнями та обговорити з ним свої проблеми. Однак це може принести розчарування. Риби. Сьогодні рекомендується дотримуватися міри у всьому. Не починайте відразу кілька справ, не перевтомлюйтеся фізично та психологічно. Рекомендується помірність в їжі та в насолодах. І це вся інформація на сьогодні. Вдалого вам дня!